Вітаю вас в ефірі телеканалу НТК «Події дня». Вівторка, 19 січня. У студії Тамара Приходько. Сьогодні будемо розповідати про таке. Сьогодні християни східного обряду святкують Богоявлення Господнє або ж Водохреща. Купання в ополонці на Йордана вже стало для християн доброю традицією. У Коломиї біля собору на вулиці Театральній відкрили центр для духовного розвитку дітей. Вчора між Замулинцями та Матеївцями сталася аварія, один з водіїв загинув. Правоохоронці батальйону Івано-Франківську в повному складі повернулися зі служби в зоні АТО. Тепер про це та інше більш детально. Богоявлення Господнє або ж Водохреще завершує різдвяний цикл свят. У цей день віряни йдуть до водойм, щоб повторити обряд охрещення Ісуса Христа та освятити воду. До Угорницького монастиря приїжджають християни із різних куточків не лише Івано-Франківщини, але й усієї України. Не став винятком і цей рік. Чудові людові містечка створили і в інших селах та селищах Коломийщини. Разом із мешканцями району відчув радість хрещенського свята і наш журналіст Богдан Малецький. У цей день у церквах всіх конфесій східного обряду відбуваються богослужіння. Одним із місць паломництва на Прикарпатті є Угорницький монастир Йова-Почаївського. У святу обитель щороку приїжджає велика кількість мирян, щоб зануритися у води джерела Дзвіньоха. Переконані, водойма має цілющі можливості. Дуже гарна водичка, тепленька, дуже гарна така, один раз в рік буває. Настоятель монастиря архімандрит Олексій вважає ці дні одними із найбогоугодніших у році. Адже сам тоді Ісус Христос ствердився у трьох іпостасях. Тому всі вірні церкви вважають за обов'язок зануритися у хрещенські води. Хочу побажати, щоб Господь, так як сьогодні явився на Йордані в трьох особах, щоб він сьогодні явився і в душі кожного християнина, кожного жителя нашої славної Коломийщини. Ми освячуємо воду на джерелах, криницях, річках, на Йорданах. І дай Бог, щоб ця освячена вода кожному із нас стала на здоров'я, на зцілення душі і тіла. А у Коршеві вперше за останні 10 років відновили озеро у центрі населеного пункту. Сільський голова Михайло Пижук зазначив, що якби не місцеві активісти, то водойми у селі б і не було. Планують тут згодом зробити відпочинкову зону. Це перший раз за десятиліття після створення нашої держави, після того, як хлопці за ініціативи молодих людей, такі як Кобилинський, Гаврилюк, Курилів підприємець, було зроблено благоустрій даного місця, впорядковано ставочок в центрі села Корчів, який є окрасою тепер нашого села, де сьогодні якраз було проведено дійство хрещення Йорданської води, яка в майбутньому дасть здоров'я, принесе мир, добробут нашим людям, нашій громаді, нашого села. Небагато моржів було на місцевому ставі в перший рік. Однак всі вони впевнені, що вже наступного охочих буде значно більше. Супер, йорданські свята, бодрий дух на цілий рік. Все нормально, хлопці. Дуже добре, чую себе, якби вийшов десь з якоїсь парілочки. Холод трошки. А настрій який після? Файний, нормальний настрій. Класний настрій, добрий настрій. На всіх таких заходах присутні працівники МНС, а ще обладнали для тих, хто приймає купіль, і спеціальну кімнату обігріву. З року в рік депутат обласної ради Петро Книшук обов'язково на водохреща приїжджає до одного із сіл, де він проводить господарську діяльність. Цьогоріч відвідав Циняву. Каже, що з особливою радістю скупався у хрещенські морози. Село Цинява є надзвичайно дороге для мене, адже за режиму Януковича я в свій час був сильно репресований. І завдяки цьому селу я зміг дуже сильно себе загартувати. Я прийшов сьогодні, в день такого прекрасного свята, день Водохреща, щоб ще раз очистити свою душу, гріхи, і щоб зарядитися позитивною енергією для майбутньої праці на благо держави Україна. Традиційно у Нижньому Вербіжі Водохреща святкують цією громадою. Селяни будують льодове містечко. Саме там мешканці населеного пункту і освячують воду. Дві громади з села відзначають свято біля Лючки та Сопівки.
Близько тисячі віруючих відвідали водохреща у Нижньому. У Людовому містечку біля Люшки освячували воду. Над спорудженням місця відправи працювали лише кілька днів. Сільський активіст Марія Карпенюк каже, що такі заходи вкрай потрібні її односельцям, адже вони об'єднують громаду. Це велика радість, тому що 2 роки підряд не було погоди для цього. А тепер, як бачите, ви зараз побачите, тут дуже багато новинок є, дуже великі олені тут гарні є, і пастирі, і там всі хлопці попрацювали. Ну, хотілося працювати просто, бо тому що така традиція, у нас дуже багато чужих людей приїжджає, сьогодні світять воду, тут є дуже багато, до нас з'їжджаються. Основу робітників складали прихожани православної громади. Вони працювали, не покладаючи рук. Християнська община виготовляла вироби із криги та снігу. Ті, хто будував містечко, були впевнені, що воно вистоїть навіть при плюсовій температурі. Серед них Роман Сербенюк та Богдан Лановий. Першу чергу, знаєте, було трохи страшно, бо як прийшли, тут територія за 2 роки запущена була. Прийшло у нас 5 чоловік. Ну і не вірилося, що ми так поможе. Але у нас такий є гарний став, який зимовий період він тримає лід. І поповся 17 сантиметрів, ми тоді рішили поступово. Люди повірили, прийшли, допомагали. Громада почала працювати. Ми вже заскучили, бо ви знаєте, 2 роки не було у нас такої погоди сприятливої. Постійно плюсова температура, клали хрест навіть не тут, а біля церкви, з березовий такий, знаєте. Але цього року якось так, якби заново тут все народилося, і люди так активно працювали. Ви знаєте, я якось писав список, ну не знаю, я нарахував 57 людей, що були тут. Однак свято у населеному пункті не закінчувалося того дня. Бажаючих скупатися у Йорданській воді було дуже і дуже багато. Із угорників Коршева, Ценяви та Нижнього Вербіжа Богдан Малецький, Андрій Гарашчук. Програма «Події НТК». Велике свято Божого Хрещення єднає сьогодні всіх християн. Джерельна свята вода очищає тіла і душі людей, дарує оновлення і тиху благодать. По-особливому відбулося водосвяття цьогоріч у селі Остапківці, на березі річки Чорняве, серед льодових ангелів і вертепу. За ініціативи мешканця села Петра Вахняка, його родини та небайдужих односельців, спільними зусиллями було споруджено льодове містечко-храм. Біля хреста лунали молитви, щедрівки та колядки. Традиційно на водохреща коломияни освячують воду в кляшторі та несуть її до своїх домівок. Люди вірять у цілющу силу йорданської води. Йорданська вода має цілющі властивості. Вона залишається свіжою довгий час. Християни вірять, що саме освячена вода захищає їх від злої сили. Цього дня після божественної літургії віряни освячують воду та несуть її до своїх домівок. Люди переконані, що саме у день Богоявлення усі водойми наповнюються силою Святого Духа. Господь об'являється як Спаситель у Йордані і об'являється всім нам, щоб ми зрозуміли, що ми через те Богоявлення так само стаємо Божими дітьми. І тому сьогодні щиро вітаю всіх коломиян, всіх жителів міста, всіх наших гостей з цими святами. І бажаю, щоб благословення Йорданове в здоров'ї, в щасті, в добрі пробувало з усіма. Щоб та ласка Божа з свяченою водою приходила в домівки кожної людини. І щоб пробувала з нами в наших таких нелегких буднях, щоб ми усвідомлювали, що ми не самі, а ми є завжди з Богом. Тому що Бог нам об'явився сьогодні. Наповнити з банки йорданською водою вишуковується ціла черга коломиян. Люди вірять, що свята вода принесе злагоду в домівки та мир в Україну. Здоров'я, щастя, благополуччя, всього найкращого, всіх Божої благодаті і ласки Божої. Щастя, здоров'я, аби дочекати тепер за рік. І спокою нами у світі нашому, так. Щоб був спокій і добро, і наші діти тішилися. Мир всюди. Йордан – це священна вода, оздоровлюється вода. Ну, багато людям всього найкращого, миру, спокою, злагоди, всього найкращого. Ольга Гереджук, Сергій Гурмак, події НТК. Купання в ополонці на водохреща вже стало для багатьох християн йорданською традицією. Коломияни теж купаються на водохреща у річках, озерах та ставках. Вперше такі купання відбулися на відновленому озері, що на вулиці Довбуша. Мешканці 2 будинків на вулиці Довбуша ще на початку літа вирішили упорядкувати прибудинкову територію. У дворі було занедбане озеро, яке сьогодні стало зоною відпочинку для людей, розповідає мешканець будинку, один з учасників ініціативної групи Ігор Строжук. Кажучи, тут нічого фактично не було, колись давно тут було озеро, але останнім часом тут
то все повисихало, болота, тут такі хащі. Ну і от ми собі так придумали, щоб тут щось зробити, якусь водойму, облагородити цей весь район. Майже півроку мешканці працювали над очищенням озера. Усе силами громади та підприємців. Підтримав починання людей тодішній міський депутат від цього округу, а теперішній заступник міського голови Олег Дячук. Роботи було чимало. Хоч спочатку ініціативна група вважала очищення озера справою кількох днів. Було нам непросто і нелегко. Спочатку нам казали, що два дні і ви це озеро очистите, але в дійсності виявилось набагато складніше і набагато довше. Але за літо ми це озеро очистили, потім трошки його облагородили. Хотіли би подякувати, в першу чергу, це подякувати громаді, яка проявила ініціативу і також збирала кошти. Подякувати, що до ініціативи долучилися, це міський голова Ігор Слюзар, голова районної державної адміністрації Любомир Глушков, директор нашого водоканалу це є Ігор Петрович Калиняк, з яким ми тут, я думаю, що він, напевно, думав, що він тут зі мною інфаркт дістане, коли я почав йому тут трактори топити і щось і таке. І, звичайно, підприємці. На облагородження озера з міського бюджету коштів не виділили. Проте зараз його передали на баланс міської ради, ділиться Олег Дячук. Ми з бюджету не взяли жодної копійки. Спільно з громадою ми очистили це за кошти спонсорів, за кошти громади, за кошти наших друзів. І на сьогоднішній день маємо зону відпочинку раз, льодовий майданчик природній два. Саме основне це місце для цієї традиції, для цього обряду водохреща три. Ну і надіємося, що вже з весни ми почнемо вже залучати кошти Коломийського міського бюджету для благоустрою цієї території. На свято водохреща мешканці вирішили освятити своє озеро та скупатись у йорданській воді. Пан Любомир першим занурився у льодяну ополонку. Робить це щороку і радить усім долучатись до цієї традиції. На Йордану купатися я раджу людям, бо це є дуже здорово, дітей загартовувати. Це дуже здорово для організму. Ви вперше купаєтеся чи традиційно? Ні, я традиційно, я постійно купаюся. Надалі мешканці планують продовжувати облагороджувати цю територію, щоб взимку тут був каток, а влітку озеро стало місцем відпочинку для людей. Ольга Гереджук, Сергій Гурмак, події НТК. Катехетичний будинок у Коломиї відкрили центр для духовного розвитку дітей. На території Катедрального собору Преображення Господнього владика Василь Івасюк освятив катехетичний будинок, де зустрічатиметься молодь та діти Української греко-католицької церкви Коломийсько-Чернівецької єпархії. Відкриття катехетичного будинку чекали довго і до нього готувалися ретельно. Наріжний камінь заклав ще покійний владика Микола Сімкайло. Тепер це приміщення освятили і воно готове для духовного розвитку місцевої молоді. Хотілося б тут згадати в першу чергу владику Миколая Сімкайла, котрий, направду, своєю активністю, працею, тим своїм передбаченням майбутнього благословив угольний камінь, наріжний камінь цього будинку. Головним призначенням, як я бачу його, є те, щоб допомогти нашому соборові, а особливо за участю наших сестер служебниць, котрі є в нас, щоб ми могли присвятити час для наших дітей. Коли Господь не будує дому, дарма працюють його будівничі. І ми ту справу починаємо з Бога. Починав владика Миколай. І я, як його наступник, продовжую ту справу, хочу підтримати і при Божій помочі ще більше розвинути. Наріжний камінь для духовного центру заклали у 2009-му. Тоді було багато скептично налаштованих людей, пригадують священники. Вони вважали, духівники будують для себе житло. А насправді це був щирий задум створити духовний центр для дітей та молоді. Першочергово ми відкрили магазин. Потім його не відкрили, а перенесли з собору сюди в цей будинок, щоб кожен із віруючих міг позиркнути чогось духовного. Купити духовну літературу чи купити якийсь образок на пам'ять. Чи священник зміг купити якісь атрибутику церковну для храму, все, що є потрібно для богослужіння. Сьогодні настала та інша
стадія того, що ми потребували будинку для того, щоб мати класи для катехізації дітей. І також адміністративне приміщення. Тобто тут на цьому поверсі, який ми сьогодні з вами відкриваємо, будуть класи для катехізації дітей, а також буде церковна канцелярія нашого собору. В цьому центрі дітей навчатимуть катехетизму, молитов, чи навіть просто вони зможуть поспілкуватися зі священниками, отримати духовну опіку і пораду. Архієрей Василь Івасюк у своєму зверненні до присутніх наголосив, наскільки важливо дати молоді можливість реалізовувати свій потенціал, адже праця з дітьми та молоддю є одним із найважливіших обов'язків священнослужителів. Нехай Пресвята Богородиця, Мати Божа неустанної помочі, допоможе нам якнайбільше залучити дітей і молоді. Допоможе нашому духовенству, нашим сестрам, щоб ми могли найкраще працювати для того, щоб зросла віруюча молодь. Бо їм належить будувати Україну і їм належить будувати нашу державу. На освячення центру прийшло духовенство Коломийщини, молодіжна організація «Діти світла», благодійники, які допомагали збудувати приміщення, та багато гостей. Після офіційної частини відбувся концерт «Родинна коляда». Участь у цьому святі взяли учні катехетичної школи, члени молодіжної спільноти при Катедральному соборі, а також хор «Світло Тавору». ДТП на Коломийщині. 18 січня на дорозі між Замулинцями та Матіївцями зіткнулися дві автівки. У результаті аварії від складних травм один із водіїв загинув. Деталі від співробітника Коломийської поліції Любомира Пицюка. Протягом минулої доби на території Коломийського району відбулася одна дорожня транспортна пригода на автодорозі Стрий-Чернівці Н-10. Місцевими Замулинцями та Матеївцями. Водій автомобіля ВАЗ-2106, не справившись з керуванням, виїхав на смугу зустрічного руху та допустив зіткнення з автомобілем Mercedes Vito, внаслідок якого водій автомобіля ВАЗ-2106 з тілесними ушкодженнями помер на місці події, а пасажирку доставлено з тілесним ушкодженням в Коломийську СРЛ. По даному факту проводиться перевірка. Патрульна служба звертається до водіїв: будьте уважні на дорозі, дотримуйтесь безпечної швидкості, зустрічного роз'їзду та правил обгону. Правоохоронці батальйону Івано-Франківську у повному складі повернулися зі служби в зоні АТО. Службове відрядження тривало місяць. Півсотні прикарпатських бійців спільно із військовослужбовцями Національної гвардії, працівниками місцевої поліції, підрозділами «Азов» та батальйоном «Шторм» проводили зачищення з вільної території та надавали допомогу місцевому населенню. Пане підполковнику, батальйон Івано-Франківськ виконав поставлену задачу зайняти. Від керівництва поліції області прибулих зустрічав заступник начальника головного управління Василь Віконський. Попри радість, що всі повернулися живими і здоровими, підполковник поліції відзначив вагомі результати роботи прикарпатського загону в боротьбі зі злочинністю, зокрема у Маріуполі, Мар'їнці, Широкіно, Сартані, Талаковці та інших населених пунктах, де несли службу наші бійці. Як результат, за належне виконання службових обов'язків керівництво Донеччини відзначило наших двох працівників батальйону цінними подарунками, годинниками, а майже два десятки отримали грамоти та подяки. Так як ви на чолі під чітким керівництвом командира виконали всі поставлені бойові завдання, безпосередньо мені телефонував генерал Амброськін, висловлював вдячність за правильно вихованих як фізично, так і морально духом бійців. Командир загону працівників батальйону патрульної поліції особливого призначення Івано-Франківськ майор Микола Івоняк зазначив, що у цій ротації, яка за ліком 14-та, брали участь досвідчені працівники, які прийшли службу в Іловайську, Вуглегірську, тож труднощів під час роботи не виникало. Люди досвідчені, дисципліновані. Загалом ми провели близько 10 бойових виїздів. Це на зачистки міст і населених пунктів, такі як Мар'їнка, Широкіно, Сартана, Талаковка, Вогіне. Разом з Національною гвардією, працівниками Національної гвардії та працівниками інших підрозділів. Разом працювали з підрозділами
Азов та працювали із батальйоном «Шторм», це Одеса. От виїжджали на ці бойові виїзди. Загинулося кожен день кількості 8, 10, 15 чоловік наших. Службу несли також на охороні громадського порядку по місті Маріуполі. Це група швидкого реагування, теж спільно з іншими підрозділами, працівниками карного розшуку. У підсумку наші правоохоронці затримали 11 осіб за підозрою у причетності вчинення злочинів, пов'язаних із незаконним обігом наркотичних речовин. Затримано 3 осіб, які перевозили боєприпаси до зброї та гранати. Знайшли 11 осіб, які перебували у розшуку за вчинення протиправних діянь. Виявили 20 водіїв, які керували автотранспортом у стані алкогольного сп'яніння. Наразі поліціянтам надали кількаденну відпустку, після якої вони повернуться до виконання прямих функціональних обов'язків на місцях. Як розрізнити грип та гостру респіраторну вірусну інфекцію? У яких випадках треба терміново викликати лікаря? Чим можна підсилити імунітет? Чи допоможе вакцинація? І чи дійсно такий страшний грип, як про нього говорять? Про це поговоримо у програмі «Про все, крім політики». Дивіться цієї середи о 20-й годині на НТК. Телефон прямого ефіру – 38 000. І на Івано-Франківщині через грип школярам продовжать канікули. Голова облдержадміністрації Олег Гончарук дав доручення директору Департаменту освіти і науки, керівникам районів та міст продовжити у навчально-виховних закладах Прикарпаття зимові канікули до 1 лютого задля попередження можливої епідемії. На нараді зазначалося, що на теренах області епідеміологічний поріг захворюваності ще не перейдено, але кількість звернень хворих за медичною допомогою в області зростає. Ми не повинні чекати максимального поширення хвороби, потрібно діяти на випередження. Тому пропоную вжити заходів невідкладно, щоб уберегти здоров'я наших громадян, наголосив Олег Гончарук. І в четвер о 20:00 поспілкуємося із головою Коломийської районної ради Романом Дячуком. Телефон прямого ефіру 38 000. Телефонуйте та ставте свої запитання очільникові району. 23 і 24 січня у спорткомплексі «Локомотив» відбудеться чемпіонат Івано-Франківської області із класичного пауерліфтингу пам'яті заслуженого працівника фізичної культури і спорту України Петра Федоровича. Головний суддя змагань Інна Оробець. Друга міжнародна категорія. Головний секретар змагань Марія Чепіль, національна категорія. Урочисте відкриття змагань у суботу 23 січня о 13 годині. І це все на сьогодні. Більше інформації є на сайті телеканалу НТК, адресу якого ви бачите на екрані та звучить в ефірі Радіо Сяйво. Міцного вам здоров'я від Йорданської води, миру та спокою. Хай щастить!